А далі ми поговоримо про мелітопольський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни ЗСУ атакували біля Роботиного групою до 20 осіб одного танку та двох бойових броньованих машин, де наші війська змогли досягти нових успіхів. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинутись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони із ще більш потужним вузлом укріплень в районі населеного пункту Очеретувати. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці Роботини, Токмак ударному угруповуванню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому. Прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестирянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувати та Степове. Прорвати її, вийшовши на рубіж Новогірка чи Стопілля. І лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку роботи на Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому воно досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділом ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один із вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже 19 кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі населеного пункту Нестирянка до зовнішнього обводу укріплень противника по напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Звісно, подальших варіантів дій ЗСУ на Токмацькому напрямку, окрім вище описаних, існує ще одразу декілька. Наприклад, можливо, ще звернути у бік населеного пункту Пологи. Там відстань між передовими позиціями ЗСУ та укріпленнями противника, обладнаних західніше та північніше міста, взагалі становить менше 10 кілометрів. Також можна перенести зусилля на Васильівський напрямок. Однак для всього цього немає головного. Бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку. І з адекватним саме темпом і розмахом. А що стосується втрат ворога, то бійці з Центру спецоперацій А СБУ знищили низку російської техніки. Відповідний ролик відомство показало у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що під час виконання завдання бійці навіть виявили черговий музейний раритет, яким Росія намагалася виграти війну в Україні. Йдеться про кулемет «Максим». Так, в одному бою зіткнулися технології, народжені з різницею в часі понад 100 років. Також спецпризначенці знищили ворожі танки, артилерію і військові вантажівки окупантів. Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як знищувалася техніка ворога. І, зокрема, це все за допомогою лише FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують усього $400. А на цих кадрах ми знищили техніки на декілька мільйонів вічно зелених. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 19 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Окрім особового складу, було ліквідовано 7 гармат та 2 човни.
На Бердянському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах північно-східніше Вугледару та західніше Старомайорську. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів.